Спасибо, что вы нас защищаете, и мы живем спокойной жизнью. Мы будем стараться. Ты понимаешь, что дети разом с тобой, майже на том же самом фронте, мы сила, а они дух. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, втягає ляльку поспіхом, розгублен дитя. Ломились визволителі злодюга молодім, поборемо, здолаємо дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо за гарність корду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять на згарищі великі журавлі, і вперто лізе парусток зелений з-під землі.